Добрий день, це канал «Я і мої кози», і ми з вами на кухні. Будемо ми нині робити майонез, такий, що я ще ніколи в житті не робила, но попробувати хочу. Мені дали рецепт, і будемо ми його робити. Пісний рецепт, без яєць. Так, часник необхідно натерти на дрібній терці або дрібненько порізати. Ну, я поріжу. Отаку сюди. Один зубчик часнику. Ну, я потім скажу всій рецепт, що сюди входить. Но там пише один зубчик часнику такий, щоб середній був. Ну, в мене мої маленькі, бо в мене ярий часник. Він зовсім не пекучий. Це не зимовий, то я даю два невеличких зубчики часнику. Так. І будемо ще додавати сюди. Так, часник ми додали. А будемо робити майонез з аквафаби. Хто не знає, пояснюю. Це ця юшка, що з горошку ви зливаєте. Закручену, консервованого горошку куплено. Оця юшка. Зветься аквафаби. Аквафаба. Так. Будемо змішувати сюди. Додаємо 60-70 мл аквафаби. Оце в мене вона. Виливаємо. Так. Бобів готову нуту. Нам треба 12-14 штук. Оце в мене боби готову нуту. Так. 6,5 лимона. Ну там не вказано, з якого я взяла от з такого лимона половину соку. Оце я видушила. З половини лимона. Ну, попробуємо, чи воно так вийде, чи ні. Ну, попробувати попробуємо. І одна столова ложка гірчиці. Пише, що треба взяти діджонської гірчиці. Ну, так як в мене не виявилось діджонської, в мене буде звичайна. Я такої не маю. Так, жолі палістий. Ігор, потримаємо ложку, щоб не впала. От. Буде в нас така гірчиця. Що? Так, зараз. Так, гірчиця. От тоді поміщаємо, щоб помістити в блендер чаші. Ну, я вже помістила. Так, і збити до однорідної маси. І посолити. О, світ забула зараз. Посолимо на смак, так. Небагато. А там тоді попробуємо, якщо буде замало, то досолимо. І будемо перемішувати. Нам треба взяти 150 мл рафінованої соняшникової олії і поступово підливати цю олію сюди. І збивати треба, при цьому продовжуйте збивати до однорідної маси.
яка повинна загуснути. Спочатку ваш майонез може бути не таким густим, як ви звикли його бачити, але як поставити його в холодильник, він загустає. Ну, зараз попробуємо. Що, починає загустати, ну не знаю, подивимося. Не знаю, може то хватить. Якийсь він все одно рідкуватий ще. Ба може поставити, хай загустне більше. Чи він загустне, чи не загустне. Може ще з минутку позбиваю, зараз я позбиваю, тоді покажу. Так, і тепер не дуже він загуст, але подивимося. Додаємо ще 2 ложки оливкової олії. Оливкова олія має бути екстра віджин, без сильного аромату і яскравого смаку. І ще переб'ємо. Казати. Отакий. Він є не рідкий, такий, щоб аж як вода, ну і не густий. На майонез він дуже похожий. А на смак зараз скажемо. На смак точно як майонез. Ну, лимонного соку можна трошки менше брати, бо дуже ярко виражена кислота, гострота. Ну, тепер я вам скажу цей рецепт. Ще я його поставлю в холодильник, він загустне. Тоді я покажу, ще який він вийде. Чи він загустне, чи ні, я ще покажу. А зараз кажу повністю рецепт. Так, майонезу має вийти десь 200-250 грам. Ну, в мене вийшло 220 десь. Ну, не більше. Хіба може ще його побити, попробувати, може він ще зіб'ється, більше буде. Один зубчик часнику, 60-70 мілілітрів аквафаби, 12-14 бобів готового нуту, сік половина лимона, 1 столова ложка гірчиці діджонської, 150 мл рафінованої соняшникової олії, 1-2 столових ложки оливкової олії екстра без сильного аромату і яскравого смаку. 2 листочки або 2 гілочки кропу сюди додати і сіль. Ну, посоляний він добре, тільки що...
Соку, я б сказала, лимона менше обрати, половину. Бо трошки він загострий такий, кисленький, забагато. Спосіб приготування. Часник необхідно натерти на дрібні терці або дрібно порізати. Всі інгредієнти, крім масел і кропу, потрібно помістити в чашу блендера і збити до однорідної маси. От. І посолити тут теж його. Тоді додаєте поступово соняшникову олію і збиваєте, а вже як збили, додаєте ще ту оливкову олію. І на самий остаток ріжете кріп. Ну, я кропу не даю, бо я з кропом не буду їсти майонезу, то я не даю. Ви як хочете. От, хто любить, можете додавати. І з оливковою олією перебили, додали кріп, ваш майонез готовий. Зараз я його поставлю в холодильник, подивлюся, чи він загустне, чи ні. І тоді вам ще покажу, що з того вийшло, який він вийшов загустий. Так, ну, а тепер дивимося, який в мене вийшов пісний майонез той, що ми робили. Досить густий. Ну, там кажеться, що він не буде такий, як той магазинний густий. Но досить гарний до салату, він дуже гарно піде. І пісний. Смачно. Тільки одне, беріть менше лимонного соку. Або з меншого лимона. У мене, навірно, мій лимон завеликий получився. О, пробуй. Смачно, досить смачно. Так що, кому мій рецепт сподобався майонезу, готуйте, смакуйте пісного майонезу, який без яєць, а як сказати правильно, на такому, що зазвичай юшку ви виливаєте з горошку, зазвичай її ніхто нікуди не бере. Ну, майонез можна зробити. Так що готуйте, всім смачного. А ми будемо смакувати також. Так що всім до зустрічі. Не забувайте підписуватися, поширювати відео. І всім всього самого найкращого. Всім удачі. І ще хочу нагадати, сьогодні моїй Олі буде стрім на каналі «Життя у Польщі». Так що, хто має бажання, заходьте о 18 годині.